З огляду на те, що в мене сивий волос, мабуть, ми умовно назвемо наш сьогоднішній брифінг про секрет, тому перепрошую. Значить, спочатку збройної агресії Полтавщина стала одним із не тільки таких хабів, куди приїздили евакуйоване населення, але й місцем, регіоном, який отримав найбільшу питому вагу внутрішньопереміщених осіб на території всієї України. Значить, спочатку збройної агресії в різні часи на території Полтавщини перебувало, офіційно було зареєстровано, до 240 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Зрозуміло, що ситуація, динаміка населення і внутрішньопереміщених осіб, вона змінювалася протягом 22-го року. Звичайно, найбільша кількість була навесні, восени потрошку зменшилася, і певний період вона становила десь більше 200 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Але після певних подій, які відбулися на фронті, в тому числі деокупації частини української території, люди, які проживали на території Полтавщини, вони поверталися на деокуповані території. Тому кількість внутрішньопереміщених осіб у нас останнім часом починає скорочуватися. На сьогоднішній день у нас офіційно зареєстровано близько 188 тисяч внутрішньопереміщених осіб на території Полтавщини. Значить, 65% внутрішньопереміщених осіб проживають в міській місцевості і 35% в сільській місцевості. Ну, от якщо взяти найбільша кількість людей, це 50 876 проживають в місті Полтава внутрішньопереміщених осіб. В Кременчуці у нас відповідно 30 тисяч, трішки більше. І ну, по районам у нас також лідирує Полтавський район, потім йде Миргородський, Луганський, Кременчуцький район заключений щодо кількості внутрішньопереміщених осіб, які проживають в межах нашої області. Значить, якщо ми говоримо про зріз демографічний, що це за люди, які проживають у нас на території Полтавщини, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, по-перше, це люди, які евакуювалися з Харківщини, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Сумщини. Серед 31% – це чоловіки, 46% – це жінки, і діти до 18 років – це 23%.